Окупанти звільнили їх від дому, тому вони пішли воювати, щоб помститися. Наступна наша історія про бійців з Краматорського прикордонного закону. Вони билися за Бахмут, Часів Яр та Іванівське. Нині на ротації на Рівненщині. Там із захисниками і зустрілася моя колега Сніжана Сидорук. Це все моє життя, Бахмут. Бахмут – рідне місто Анатолія. Там він втратив усе. Я в ньому народився, в ньому все життя прожив. Ніколи з нього не виїжджав. У нас було дуже-дуже гарний Бахмут. Прийшли окупанти, освободили нас від всього. Два будинки, квартиру, а в загалому від життя. Нема нічого. Просто руїна. Тепер Бахмут лише на його шевроні. Анатолій – на позивний доцент прикордонник. У цивільному житті був будівельником, але вже понад 2 роки служить у бойовому підрозділі прикордонної служби, де останнього захищав рідне місто. На той час нас штурмували кожен день 24/7 вагнера. Це бій був 20-30-10 метрів. І вони лізли, їх закидували як м'ясо. Тобто, коли ми відкривали по ним вогонь, по нам працювала артилерія. От таким чином будинок за будинком вони знищували. Півроку тримали фортецю разом із бригадою «Холодний Яр». Там ще живі думка, майбутні мрії, за териколами, там за полями. Це було по 500 прильотів в день. Тобто, коли я заїжджав на позицію, все було ціло. Коли я йшов шукати своїх бійців, вже нічого не було. Як місцевий, я не розумів, де я знаходжуся. Боляче, звісно, кожен день про це згадуєш. От так от жили люди колись. Все було добре. Якісь мрії були, плани. Прийшов російський мир. А це відео як доказ злочинів росіян у Бахмуті фільмував штаб-сержант Олег. В одному з таких боїв отримав поранення. Залишилися. Одні позиції, нас було 4, 3 нас поранило, 2 більш тяжкі були, я більш-менш нормальний. Я примотав руку, я залишився, бо ми б теж ту позицію потеряли. Так ми її отримали, ще декілька днів протрималися. В Олеговій руці так і залишився ворожий осколок. Він зайшов тут, залишився тут. Він просто прийшов по руці так і вони не захотіли лікарі різати руку. Заживе, нічого страшного. Олег і Анатолій нині служать у Краматорському прикордонному загоні. Це прапор нашого підрозділу. Відділ прикордонної служби Бахмут. Це офіційний наш прапор. ВПС Бахмут – це сім'я. Обидва пройшли запеклі бої за Бахмут, Часів Яр. Крайню оборону тримали неподалік Іванівського. В нього вже нічого не залишилося. Ми змогли врятувати там 4 сім'ї. Вмовили їх все-таки виїхати. Вивозили їх на броні. Ну і все. Зруйнована кожна будівля. Працює постійна авіація, міномети. Цього дуже багато в них. Тут в полі, тут в місті було краще воювати. Там є де сховатися, а в полі нема де сховатися. Дронів дуже багато. Мінометка, танки, арта. У них є все. Літаки, гвинтокрили. Олега, як і Анатолія, окупанти теж від усього звільнили. Чоловік родом із Вовчанська. Дивіться, що можна відчути, коли ти заїжджаєш, а міста нема. Місто розвалене 30 років. Повертатись нікуди. Це відео Олег зняв у січні цього року, коли вперше потрапив у рідне місто. Вовчанськ окупували в перший день повномасштабного вторгнення. Вигнати ворогів вдалося у вересні 22-го. Вовчанськ на самому кордоні, там з усіх щілей вони лізли. 50% він руйнований. Москалі не знали, що в них в місті працює відеоспостереження. Бо підключилися, наблюдали, як вони тікали. Тікали швидко. На всьому тікали. На велосипедах і на мопедах. Олег присягнув на вірність Україні ще у 91-му. Служив у Харківському прикордонному загоні 6 років. Згодом подався у бізнес. Коли почалася повномасштабна війна, знову став на захист України. Це моя держава, це моя земля. Те, що вони робили на моїй землі, роблять. Я
я не мог такого допустити. Нині прикордонники на ротації на Рівненщині відновлюють сили і бережуть кордон із Білоруссю. З ними і новий чотирилапий побратим. Знайшли ми його в Часовому Яру. Він був голодний, холодний. Він не боїться ні вибухів, ні стрільби. Тому скоро ми йому пошиємо одяг. В нього буде шеврон, в нього буде позивний. То був пес-патрон, а це буде кіт-патрон. Як тільки буде наказ, бійці прикордонного загону «Бахмут» знову рушать на схід, аби відбивати у ворога українські землі. Вона не може тривати довго, вона не може тривати вічно. Рано чи пізно вона закінчиться, але закінчиться вона в нашу перемогу. Українці вони не переламають ніколи, бо ми незламна нація. Хлопці з цього підрозділу носять шеврон захисних фортеці «Бахмут». На ньому боєць на тлі зруйнованого міста. А над ним не просто слова «знищу і повернусь», а мотивація кожного, хто служить у ВПС «Бахмут». «Бахмут – це Україна. Звісно, вона і буде Україною. І ми його відбудуємо, він буде краще, ніж Абу-Дабі». З вірою у перемогу та всі сили оборони України. Сніжана Сидорук, Микола Василюк. Подробиці. Телеканал «Інтер». Марафон. Єдині новини.